Триває 385-й день від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу ЗСУ відбили понад 90 ворожих атак та знищили ще 980 військовослужбовців. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 15 березня, окупаційні війська Росії втратили 161 520 військових, 3492 танки, 6799 бойових броньованих машин, 2528 артилерійських систем, 502 реактивні системи залпового вогню, 262 засоби протиповітряної оборони, 304 літаки, 289 гелікоптерів, 2132 безпілотника оперативно-тактичного рівня, 5377 одиниць автомобільної техніки та 257 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.